В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Доброго дня. Квітнева зима забрала життя вже 7 людей. Майже всі загинули на слизьких дорогах у ДТП. І одну жінку придавило деревом. Снігопад та холоднеча буквально паралізували південно-східну частину України. Такого не було вже років 20. Постраждали Харківщина, Дніпропетровщина, Одещина і Миколаївщина. Снігу там насипало з 15 сантиметрів. Температура впала до плюс 3 градусів в день і до мінус 5 вночі. Повалені дерева, пошкоджені лінії електропередач. Майже 150 населених пунктів залишилися без електрики. У містах проблема з рухом транспорту, подекуди закриті школи. У багатьох регіонах відновлюють опалювальний сезон. Різка зміна погоди сталася тому, що Україну затиснуло між двома циклонами. Один з них прийшов із заходу, другий – зі сходу, пояснили в Укргідрометцентрі і оприлюднили супутникові знімки. За прогнозами, зима триватиме до суботи. Ну, а справжня весна із температурою до плюс 20 повернеться аж з 26 квітня. Як українці переживають цей погодний апокаліпсис? Дивіться далі у сюжеті. У Дніпрі за добу випало 30 сантиметрів снігу. Є підтоплення та перебої з водопостачанням та електроенергією. По області понад 18 тисяч людей залишилися без світла. Ось такі повалені дерева сьогодні ледь не на кожній вулиці у Дніпрі. Шквальний вітер і потужний снігопад поламали і викорчували понад 3 тисячі стовбурів. Через це у деяких районах міста перекриті автошляхи. І досі немає світла. Внаслідок падіння дерева у Новомосковську загинула жінка. Через повалені дерева у місті зупинені кілька трамвайних і тролейбусних маршрутів. На деяких лініях працюють додаткові автобуси. Я сьогодні 3 години добиралась до роботи. Мало того, що трамвай не ходив, потім на маршрутці з горем пополам доїхала, так ще я зупинилась на полпути, тому що дерево було повалено, і я по центральному проспекту пішком добиралась. Нічого не чиститься, добиратися тяжело. Лід, сніг. Ну, видите, неудобства великі. У Дніпрі 160 шкіл закрито на позачергові канікули, припинили навчання і у 8 районах області. Понад 150 тисяч дітей відпочиватимуть до кінця тижня. У місті стихійне лихо, але тутешня влада обіцяє з усім впоратись самотужки. Для того, щоб запустити по місту отоплення, для цього потрібно провести цілий ряд технологічних мероприятий. Намагаємося знайти рішення для того, щоб хоча б обезпечити приємлемий рівень температури в лікарнях. Щоб повністю подолати наслідки дводенної негоди, у Дніпрі знадобиться не менше 2 тижнів. Сережа, не треба її трогати. А це вже Харків, вулиця Сумська. Дерева пошкодили кілька автівок, обірваний дріт під напругою, небезпечно. А ремонтників не дочекатися, кажуть місцеві. Провода під напруженням, це дуже опасно, дійсно. Тому що, наскільки я знаю, цей провод не обесточений, він йде від щитової, тут 220 вольт. Така картина по всьому місту. Десятки пошкоджених машин, проламані дахи, впало понад 1000 дерев. Комунальники не встигають приймати заявки. В області знеструмлені більше 120 населених пунктів. За добу випало 25 сантиметрів снігу – це абсолютна кліматична аномалія, кажуть синоптики. Ну от уже в тил даного циклону, який відійде, починає у нас з 20 по 22, от іменно буде відбуватися вторження арктичного повітря і буде помітне похолодання. Необычно. Ніхто такого не ожидав. На літній резині вже переобулися. Таких безлюдних доріг у Харкові у будні не було ніколи. Нині виїхали лише найсміливіші, адже всі авто на літній гумі. Електротранспорт ходить дуже погано, маршрутки переповнені вщент, а таксисти втричі підняли тарифи, та й то половина не приїжджає. Дістатися на роботу, кажуть харків'яни, справжній подвиг. А трамваї стоять, от на Салтовському стоять трамваї, я тільки що йшов, не знаю. Як добиратися на самом деле. Ну, все. Балаклійського. Діти від сьогодні на канікулах. У місті ж навчальні заклади працюють, хоча у класах доволі холодно. Комунальники ж дали тепло лише у пологові будинки та лікарні. Дорожники вивели 8 десятків машин. Шляхи посипають піщано-соляною сумішю. Поблизу села Коробочкіна на Чугуївщині застряг автобус з людьми, а у Валківському районі наповнений вщент мікроавтобус врізався у вантажівку. Загинуло 4 людини. Поліції кажуть, через негоду в місті та області вже сталося 14 аварій. Тетяна Доцяк, Христина Венгеля, УСКАЙТЕ, «Факти», ICTV.
У Керченській протоці Чорного моря знайшли тіла трьох загиблих моряків із суховантажу «Герої Арсеналу», який затонув сьогодні вночі. Про це повідомляють російські ЗМІ. Поки офіційно підтверджено порятунок одного з 12 членів екіпажа – українця. Загалом на борту було 9 українців, 2 росіян і 1 грузин. На місці ще працюють рятувальники, водолази і підводний апарат «Фалькон». Проте пошукам перешкоджають високі хвилі і сильний вітер. Судно «Герої Арсеналу» йшло з порту Азов до Туреччини з вантажем зерна. У трюмах може бути також до 30 тонн нафтопродуктів. Турецька компанія, яка є оператором суховантажа, зазначає, що судно було у відмінному стані. Вірогідно, катастрофа сталася через шторм. Санкції та українські військові допомагають стримувати агресію Росії. Про це президент Петро Порошенко заявив під час візиту до Лондона, першого з 2009 року. Глава держави сьогодні провів переговори із депутатами британського парламенту. Закликав підтримати Україну та лібералізувати візовий режим між країнами. Пізніше запланована зустріч президента України із прем'єр-міністром Британії Терезою Мей. Вранці Петро Порошенко виступив у Королівському інституті міжнародних відносин. Під час промови говорив про важливість боротьби з російською агресією. Зазначив, Україна витрачає 5% ВВП на безпеку і оборону, більше, ніж деякі члени НАТО. Заявив, українська армія підвищила боєздатність і стала 8-ю серед армій Європи. Наші військові ефективно стримують агресора. Президент України закликав усіх об'єднатися проти Кремля, який веде гібридну війну. Росія продовжує надсилати війська, танки та зброю через непідконтрольну частину нашого кордону. Перетворює Крим на одну з найбільших військових баз світу. Росія глуха до вимог і аргументів про мир. Ми не маємо миру з однієї причини. Росіяни просто не зацікавлені у мирі. Відповідь дуже проста. Вони прагнуть зберегти контроль. Та агресори усього світу мають знати, вони не залишаться без покарання за свої злочини. У Гаазі розпочалося слухання за позовом України проти Росії. Міжнародний суд ООН має оголосити перший вердикт у справі. Йдеться про наш позов проти Москви за порушення двох конвенцій Об'єднаних Націй – про фінансування тероризму та расову дискримінацію. Зокрема, Київ просить примусити Росію відмовитися від військової підтримки бойовиків на Донбасі, відновити діяльність Меджлісу та припинити дискримінацію кримських татар і українців в анексованому Криму. Рішення, яке оголосять сьогодні, проміжне на час розгляду справи. Ви по суті. Наше МЗС напередодні заявило, ухвалення Міжнародним судом ООН будь-яких заходів проти Росії у цій справі можна буде вважати перемогою української сторони. У зоні АТО загострення на Маріупольському напрямку. Двоє українських військових поранені. Найактивніший ворог біля густонаселеної Красногорівки. Там по наших позиціях гатять з мінометів. На інших ділянках фронту атакують з бронетехніки, а також працюють ворожі снайпери. Не менш гаряче і на Донеччині. Головні бої на ділянці фронту Кам'янка-Піски. На Луганщині ж мінометні черги чути в кількох селищах. Бойові дії у Сизому, Станиці Луганській, Кримському та Катеринівці розгорнулися у другій половині дня. Противник здійснив низку обстрілів тривалістю від 10 до 40 хвилин. Окупанти тричі застосовували міномети. Росія готує масові провокації в Україні. СБУ отримала інформацію про підготовку акцій протесту у Харкові, Херсоні та Миколаєві у найближчі тижні. Перед Великоднем вже намагалися створити провокацію. В Одесі кілька десятків проплачених активістів вийшли на мітинг. Вдавали представників болгарської меншини, яка нібито страждає від утисків українських націоналістів. При цьому серед учасників не виявили жодного етнічного болгарина. Взявши по 200 гривень за масовку, вони навіть не знали, проти чого протестують. СБУ встановила, що детально розписаний сценарій проведення демонстрації надійшов з Кремля. Звідти ж на це дали майже 80 тисяч гривень. Для резонансу на заході провокатори із фаєрами збиралися провести колону аж до болгарського консульства. На ходу планували здійснити напад. Але оперативники вчасно зупинили скликаних мітингарів. Одного ватажка акції затримано. За розпалювання міжнаціональної ворожнечі відкрито кримінальне провадження. Організатором акції у Одеській області був Микола Дульський, керівник так званої української праворадикальної організації «Наждак». Як вам відомо, ця людина, Микола Дульський, наразі переховується у Російській Федерації.
Україна розраховує, що безвіз із Євросоюзом запрацює вже з 11 червня. Перед цим за нього мають проголосувати посли ЄС та Рада ЄС. А до 18 травня підписати голова Європарламенту та представники Мальти, які головують Євросоюзі. 22 травня документ опублікують, а ще за 20 днів він запрацює. Якщо все йтиме за графіком, українці зможуть їздити без віз до майже 30 країн Європи вже з 11 червня. Для цього потрібен буде біометричний паспорт. Звичайний паспорт з діючою шенгенською візою також діятиме. Перебувати в Євросоюзі можна буде не більше 90 днів за півроку. Прем'єр Володимир Гройсман безвіз називає не подарунком, а належною оцінкою українських реформ. Нині він закликав міграційні служби активніше працювати з напливом людей, аби не було черг. Біометричні документи для виїзду за кордон нині вже мають понад 3 мільйони українців. Паспортист – це має бути людина вічлива. І дуже швидко потрібно це робити, щоб нікого не виникало жодної негативної реакції на отримання цих послуг. Я хотів би вас дуже попросити, щоб ми уникли від такого явища, як черги паспортистам. Україна не збільшуватиме пенсійний вік, але від спецпенсії відмовиться. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. І наголосив, що з МВФ пенсійну реформу вже майже узгодили. Таким чином він відреагував на мітинг співробітників ЧАЕС, які хочуть і надалі виходити на пенсію у 45 років, а не допрацьовувати до 50, згідно з постановою, що набула чинності влітку. Спецпенсії ж часом залишать лише військовослужбовцям. А згодом побудують трирівнену пенсійну систему. Тобто пенсії нараховуватиме і держава, згідно з внесками громадян, а також люди зможуть накопичувати гроші самі. Частину – обов'язково. Наша кінцева мета – побудова трьохрівневої системи в Україні. Солідарної, обов'язкової накопичувальної і добровільної накопичувальної. Це кінцева мета. Рух до цієї мети буде покроковий. Пенсійна реформа практично погоджена з МВФ на сьогоднішній день. Залишилося декілька технічних деталей. Партія «Рух нових сил» Міхаела Саакашвілі гуртується з партією «Воля». Об'єднання відбулося символічно біля Верховної Ради. Метою нового руху є дочасні вибори та відтак зміна влади в Україні. Серед пріоритетів – боротьба з корупцією та зростання економічних показників України за рахунок прихованих ресурсів. За словами Міхаела Саакашвілі, на все необхідно рік. Можна за першу же неділю зняти депутатську недоторканність. Можна прийняти всі необхідні закони за місяць-півтора максимум. Можна пересадити всіх, кого потрібно пересадити і засудити максимум за 6 місяців. Прийняти закон про антикорупційні суди за першу же неділю. Отже, кожному третьому жителю Донбасу не вистачає медикаментів. Насамперед, серцевих та заспокійливих препаратів. А кожному четвертому не вистачає їжі. Особливо гостро – м'яса. Не допустити соціальної катастрофи допомагають волонтери. Понад 4,5 мільйони продуктових наборів лише за минулий рік отримали мешканці окупованих територій і так званої «сірої зони» від благодійного фонду Ріната Ахметова. Здебільшого це одинокі пенсіонери, матері з маленькими дітьми та інваліди. Окрім харчів і товарів першої необхідності, волонтери фонду видали 1,5 тисячі наборів життєво необхідних ліків для тяжкохворих дітей. До лютого цього року на Донбасі працювало понад півсотні пунктів видачі по обидва боки лінії розмежування. Нині бойовики заблокували роботу волонтерів на окупованій території, залишивши без життєво необхідної підтримки сотні тисяч родин. Ми продовжуємо роботу в сірій зоні. Ми їздимо в міста і села, де нас чекають, де та допомога потрібна. По итогам 2016 року ми можемо говорити, що видано 4 мільйони 600 тисяч взрослих і дитячих продуктових наборів. Нашу допомогу отримали самі незахищені категорії. Большинство из них – это старики, порядка 70%. Те люди, у которых жизнь подчинена борьбе каждый день. Крім гуманітарної та адресної допомоги, фонд піклується про поранених дітей. Серед підопічних – 5-річна Мілана. 2 роки тому, під час обстрілів Маріуполя, мама прикрила її своїм тілом від снаряду, який прилетів прямо на них. Жінка загинула миттєво, а донька вижила, але втратила ногу. За 2 роки дівчинка пережила багато операцій. Та завдяки підтримці волонтерів та психологів Міланка ходить. Фонд купив їй за 100 тисяч гривень протез. Дівчинка навчилася посміхатися і постійно малює для своєї рятівниці мами.
Это такой страх, вы понимаете, когда все в огне, когда люди бегут в страхе с детками, с маленькими, это не передать. Олечка погибла от града, именно 5 метров он взорвался. И дитё это видела, закрыла мама собой. У неё мгновенная смерть. Наша наступна розповідь про швейцарські ліси, яким пощастило трохи більше, ніж українським. Після тривалих і поки безрезультатних скандалів довкола незаконної вирубки Карпат та буквально розкрадання дерев, факти вирішили дізнатися, а як поводиться зі своїм зеленим скарбом Швейцарська конфедерація. В Україні стратегія розвитку та підтримки лісів уже сформована до 2030 року. Головний пріоритет – баланс екології, економічних інтересів та збереження лісу як захисника від кліматичних змін. У Швейцарії 80% лісу в приватних руках, але власник не має права без спеціального дозволу зрубати жодне дерево. Якщо вже йому це дозволять, то лише раз у 10 років. З кантону Берн повернулася наша знімальна група. Третина швейцарських земель вкрита лісами. Тож ліс для конфедерації – беззаперечна цінність, яку тут століттями бережуть і охороняють. Майже 80% швейцарського лісу в приватних руках. Але це не означає, що його власники можуть робити з ним все, що заманеться. Навіть на вирубку одного дерева потрібен спеціальний дозвіл лісника і переконливі аргументи. У містечку Лангнау приватний майже увесь ліс. Знаючи про українські апетити вирубки Карпат, нашій знімальній групі ціла делегація влаштувала урок на тему «Як любити природу». Знайомтесь, це Беат. Йому 29 років. Закінчив лісовий коледж і вже 4 роки працює лісником. Він відповідає за 3 тисячі гектарів і знає тут кожне дерево. У мої функції входить консультація з власниками лісу, а їх у мене 500. Я вирішую, що саджати і де. Я даю дозвіл на вирубку дерев, є у мене і права поліцейського. Та я поки ними не скористався. У нас все побудовано на довірі. За останні 30 років у Лангнау було всього 3 випадки дрібного штрафу. Один з них за те, що власник посадив не те дерево. Ці дерева ми посадили 2 тижні тому. Це не сосни і не ялинки. Однак на такому вологому ґрунті, тут річка, бачите, виростуть тільки вони. І це моє рішення. Власником не обговорюється. Якщо власник лісу переконав, що дерева дозріли до вирубки, він це зробить лише раз у 10 років. Решта часу ліс для нього закритий. Ось це столітнє дерево зрубали, бо воно затуляло сонце молодим. А тепер вони, як діти, швидко піднімуться і обновлять ліс. Хоч ліси в конфедерації приватні, доступ до них завжди відкритий. Щоправда, поводитись тут треба відповідно, каже наш поводир, місцевий лісовий активіст і консультант Уолтер Марті. Скрізь у лісі розставлені такі урни. Якщо ви побачите сміття, його є куди скласти і викинути. Вам за це скажуть «браво». Зовсім трохи лісу Швейцарія експортує. Та лише тоді, коли знайде доброго покупця, як, скажімо, Японію, і лише в переробленому вигляді. Однак про гроші тут думають найменше. Головна цінність лісу – це природа, міцна екологія і його захисні можливості перед тотальною зміною клімату. Я завжди показую ось цей куб. Його зробили рівно за 1 хвилину, а дерево росло 100 років. Тому якщо вже пускати дерево під сокиру, треба добре подумати. Ці двоє чоловіків якраз у процесі оформлення дозволу на вирубку дерева. Власник разом з лісівником оцінюють його стан, заміряють. Дерево старе, високе і почало засихати, а його гілки заважають росту молодим деревцям. Його вирішено зрізати. Маркером позначили, дозвіл підписали, руки потисли, взимку дерево зрубають. А тут робота кипить. Власник цього лісу займається деревообробкою. Ось це швейцарський ліс-кругляк. На відміну від українського, його за безцінь не продадуть за кордон, він залишиться тут у Швейцарії. Уже на етапі його транспортування згори власник цього лісу знає, куди його використає. Ось, наприклад, ліс першого класу використають у мебловій промисловості. Ліс другого класу піде для будівництва. Третього класу на дошки використають навіть гілки. Їх перетруть на тирсу. Машина-трансформер все складе, розпиляє і очистить деревину від гілок. Водій Lion заробляє за годину 50 доларів. Оренда такої машини – 240 доларів за годину. Робота відповідальна. Щоб дерево не зірвалось з тросу, необхідна увага і точність. Швейцарська точність, дотримання закону і турбота про природу дуже ефективно працюють і в лісі.
Основа нашої політики – природня регенерація. Якщо ми зрізаємо дерево, робимо це дуже обережно і лагідно. Ви не побачите нищівної вирубки. Вона у нас заборонена законом. А як ви подолали корупцію? У нас дуже тривала історія відносин. Все базується на довірі. Я працюю в цій галузі 26 років і не пам'ятаю жодного випадку корупції. В школі ми розповідаємо дітям, що рубати дерево без спеціального дозволу заборонено. Уже понад століття власникам швейцарських лісів заборонено брати у природи більше, аніж вона може дати. Закон у лісі працює так само, як і в швейцарському банку. Можна забрати всі гроші з рахунку, а можна трохи залишити, щоб і далі працювали на вас. Зі Швейцарії Олена Фроляк, Ростислав Чомко, Факти, ICTV. Вони не танцюють, а буквально літають по сцені, вражаючи своєю колосальною грузинською енергетикою. Ансамбль народного танцю Грузії «Сухішвілі» відомий у всьому світі і кожного разу збирає повні зали. Але щоб потрапити до колективу, потрібно багато зусиль, практично цілодобові тренування. Про це нашому журналісту Дмитру Полонському розповіли учасники майбутнього складу ансамблю. Це звичайнісіньке тренування підростаючого покоління Сухішвілі. Дітей до студії записують з 4-5 років. Аби досягти такої майстерності, потрібне неабияке бажання танцювати та щоденна кропітка праця. Тренування проходять кожен день. 2-3 години самі менше, вони працюють. Вони повністю... Майже прописався у цій залі і 23-річний Георгій Гегідзе. За час тренування може втратити понад кілограм ваги. Однак найбільше страждає меч. У мене вже 6 місяців і отакою вже. Як у великому спорті, так і у професійних танцях досить висока загроза зазнати травми. Не завжди рятують спеціальні вставки у взутті та на колінники. А от удари по руках та пальцях – взагалі звична справа. Коли, наприклад, робиш ось таке рухання, можна тут, наприклад, ось так, і тут, наприклад. І коли танцюєш, це... Ну, нічого не говоримо ні об цьому. Якщо, наприклад, удариш, тоді, ну, це нічого, майже. Одна з особливостей балету – власний оркестр, що задає ритм на автентичних інструментах. Скільки ударів за хвилину по барабану з назвою «Долі» робить Георгій, не рахував. Однак пальці за 10 хвилин стомлюються. Аби не відчувати болю, перемотує їх пластирем. Іноді, коли медленно граємо, а коли треба сильно вже... Чоловіча сила та ніжна жіночність постійно змінюють одна одну. Жіноча краса та грація втілюються у плавних рухах і переміщеннях на сцені. Тут не тільки треба володіти танцем, тут треба володіти і стояти в красивій академічній формі, в костюмі. Тобто вони вчаться робити грим, вчаться носити цей костюм. Стоять на сцені. Аби потрапити до основного складу Сухішвілі, дівчинка має не лише гарно танцювати, але й бути дуже вродливою, кажуть Анна та Ірина. Дівчинка повинна тримати тіло дуже добре, і руки повинні бути дуже красивими. Ніжно. Так, двигатися дуже ніжно і красиво, щоб всім це подобалося. Це дуже важливо. З Грузії Дмитро Полонський та Максим Костенко. Факти ICTV. Виходиш зранку на подвір'я, а там 100-кілограмовий алігатор. Така картина приголомшила сім'ю в американському місті Х'юстон в Техасі. Крокодил випав з озера, розташованого неподалік будинку, і заповз просто на ганок. Коли прибули фахівці і намагалися його забрати, плазун влаштував бійку і пручався. Однак його таки приборкали і повернули назад до озера. На цьому факти прощаються. До 18:45. Бажаємо гарного дня.